Доброго ранку, мої неймовірні сонечка. Усім усім великий привіт. Привіт. Під'єднуйтесь, будь ласка, вмикайте ваші камери, щоб ми краще вас бачили і чули. Ми за вами неймовірно скучили. Ну що ж, ви готові до ранкової руханки? Покажіть мені. Супер, готові. Тож тоді і будемо розпочинати. З нами сьогодні перше заняття в новому році. З пані Олександрою, доброго вам ранку. Ми раді вас вітати. З новим вас роком. Привіт-привіт, друзі! З Новим роком! Вітаю вас всіх! Рада вас бачити в цьому році. І ми зараз зробимо першу після новорічну практику. Першу практику нового року зарядимося бадьорістю, свіжістю, здоров'ям і енергією на цілий рік. Єдине, я вас не бачу. Ніколи? Можливо, щось на екрані поміняти? Я бачу тільки себе. Пані Олександра, ви можете змінити перегляд. Є у вас в правому верхньому куті така кнопочка, як вигляд. Є. І натискайте галерею. Чудово, є. Дякую. Стаємо на килимочки, поставте стопи міцно на землю, на ширині тазу. Випрямніть спинку, витягніться головою, підніміться вгору, відштовхніться ногами, вдих. Потягнулися за ручками вгору, позіхнули, видих. Вдих. Потягнулися, видих. Вдих. Захватили себе за ліву ручку, витягнули лівий бік, нахилилися вправо. Вдих. Потягнули згори, захопили себе за праву руку, видих, витягнули правий бік. Вдих. Потягнулися вгору, піднялись на носочки, видовжилися, виросли. З видихом нахилились вперед, потягнулись вперед, розтягнули спинку. Вдих, потягнулися вгору. Ще ростемо, піднімаємося на носочки, високо, ростемо. Долоньки поставили на спинку, штовхнули таз вперед, звели плечі, лопатки розкрили, грудну клітину чуть-чуть, підборіддя до грудей, підтягнули. Вдих, потягнулися за руками вгору, виросли. З видихом обійняли себе за лівий бік. Правою рукою, лівою рукою за правий бік, подивилися назад. Вдих. Потягнулися вгору, поміняли в іншу сторону, обійнялися за талію двома руками, подивили через інше плече. Вдих. Потягнулися за руками вгору, з видихом права рука повзе по нозі, витягнулися. Вдих. Вгору. Видих, ліва рука повзе по нозі, витягнулися. Вдих. Потягнулися за руками вгору. Видих. І вже стопи стоять на підлозі. Вдих. Видих. Трішки активуємо своє дихання. Вдихаємо через ніс. І з видихом, зі звуком «Х» випускаємо всю втому, хвороби, ніби повитрушуємо з наших легенів, відпускаємо все зайве. Видих, опустили ручки. Вдих. Набрали повітря, затримали дихання. Тримаємо затримку, не відпускаємо. Великі пальці в кулак. І на затримці дихання ми розкриваємо вікно, закриваємо. Розкриваємо грудну клітину, закриваємо. Розминаємо грудну клітину. І при цьому не дихаємо. Тримаємо ще трішечки затримку. І з видихом легко відпускаємо. Повільно, спокійно. Знову вдих. Видих. Вдих. Затримали дихання і малюємо таке верхнє півколо. Вперед і назад. Вгору плечики. Піднімаємо, опускаємо вниз.
ручки натягнуті, пальці розширені. Тримаємо за тримку, видих, відпустили. Вдих. Видих. Затримали дихання на видихі. Зараз не дихнемо. І ручки малюємо нижнє півколо. Перед собою відводимо максимально назад, наскільки у вас це виходить. Ручки натягнуті, пальчики натягнуті. Посміхаємося. Заряджаємося. Відпустили. Видих. Вдих. Відновимо дихання. Видих. Вдих. Видих. Тепер ударяємо п'яточками по підлозі. Витрошуємо пульс нашого тіла минулого року. Все, що нам хочеться залишити в тому році, ми залишаємо. Відпускаємо, витрошуємо. Стукаємо п'яточками, хай виходить із нас все зайве. Активуємо наше тіло. Тепер ніби попустили. Попухали. Ручки. Ліва рука. Права рука. Вдих, розкрились. Видих, хлопаємо себе по лопаточках. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих можемо зупхати бавити. Добре, відновили дихання. Вдих. Які ви молодці. Видих, вже, мабуть, повинні відчувати тепло в тілі. Вдих. Видих. Розминаємо стопи зап'ястя, переминаємося з носочку на п'яточку і прокручуємо на себе ручки. Від себе. Трушуємо зап'ястки вгору вниз, розслабляємо. Сторони. Пальці разом. Лікті розминаємо. Робимо собі вітрячок. В іншу сторону. Ручки на плечі. Прокручуємо, провертаємо плечі вперед. І назад. Добре. Нахили шию вправо вліво, тягнемо руку до плеча. На півколо вниз. Малюємо підборіддям без таку посмішку. І тепер на півколо вгору, малюємо веселку під боріттям. Обличчя розслаблене, розминаємо, розігріваємо шийку. Добре, ставимо ручку на середину бедра, зігнаємо коліна, вигнемо спинку, вдих, прогинаємося, як кішечка тягнемося вгору, видих, скругляємося. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Піднімаємося. Таз покрутили в одну сторону. І в іншу розслабили таз. Коліна. Розводимо назад. І всередину.
Добре. А тепер бедра назовні. Всередину. Назовні. Всередину. Молодці, у вас дуже гарно виходить. Всередину. Назовні. Всередину. Добре. Вдих. Потягнули згору. Відновили дихання. Видих. Вдих. Видих. Ставимо ліву ніжку в цифру 4. Щиколоточку, кісточку на нозі. Ми заводимо за коліно. Над коліном у нас є така голінка. Заводимо, ставимо, піднімаємо ручки вгору. Робимо тут вдих і цифра 4 загинає ніжку. Ми сідаємо ніби на стільч. Вдих, піднімаємося вгору. Видих, сідаємо. Повільно, не поспішаємо. Тримаємо баланс. Вдих. Видих. Вдих. З кожним разом стараємося сісти глибше. Видих. Вдих. Видих. Поклали ручки до маленьких біля грудей. Стоїмо, тягнемо, розтягнемо ніжку. Один. Два. Сидимо на стільчику. Три. Чотири. П'ять. Вдих. Потягнулись. Видих. Опустили ніжку. Вдих. Витягнулись. Видих. Нахилились. Розтягнули задню поверхню. Розтягнули спинку. Поперекочувалися з носочок на п'яточки. Піднімаємо. П'ятки відтриваємо носки. Перекочуємося. Ще декілька разів. І піднімаємося. Вдих. Потягнулися за руками вгору. І тепер праву ніжку піднімаємо. Ставимо в цифру 4. Витягнемося за руками вгору. І з видихом сідаємо на стільчику. Один. Вдих вгору, видих сіла. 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 Сидимо, долоні поставили біля грудей, розтягуємо ще більше, відводимо бедро в сторону. Один, два. Три, чотири, п'ять. Вдих, витягнулись. Видих, опустили ніжку. Вдих, витягнули за руками вгору. Видовжились. І з видихом знову нахилились вниз. Розтягнули ніжки. Потягнулися вниз. Тримаємо. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Добре. Піднімаємося. Вдих. Потягнули за руками вгору. З видихом ліву ніжку ставимо повище на праву ніжку поза дерево. Долоні можна залишити перед грудьми, склавши знак намасте, знак подяки. Можна витягнути вгору, виросло дерево. Можна намалювати собі крону, розкрити руки. І штовхнути долоньками, ніби відштовхнутися від двох стіночок. Виберіть свій варіант. Головне, тут таз не завалюють назад, ми її підтягуємо вперед. Колінце, бедро штовхається назад, і опорна ножка у нас залишається рівною. Обираємо свій варіант, який вам зручний. І фіксуємося на ньому. Тепер всі розширяємо ручки, руки на рівні плечей, долоні, робимо вдих і нахиляємося нахил до лівої ноги. Вдих, потягнулись вгору, видих, нахиляємося вправо. Вдих, вернулись в центр, видих, опустили ліву ніжку, вдих. Потягнулись вгору. Видих. Підтягнемо праву ногу. Міняємо сторону. Відвели бедро назовні. Штовхнули таз вперед.
руки долоньки перед грудьми. Робимо тут вдих. З видихом можна витягнути ручки вгору. Можна розвести ручки в сторону. Ви можете подумки уявляти, яке ви дерево, хвойне чи листяне, хто ви, сосна чи дуб, береза чи ялинка, чи яблуня в саду, а можливо пальма, персик, подумайте. Уявіть себе деревом, великим, гарним, зміцним корінням. Наша нога – це коріння, яке тримає нас за землю. Робимо то вдих, розширили ручки, розкрили плечі і з видихом нахилились на праву ніжку. Нахилились, стоїмо, просто не хитає. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Тримаємо баланс. Вдих, повернулись в центр, витягнулись, опустили ніжку. Знову вдих. Потягнулись за руками вгору, видих, нахилились. Знову перекочимося з носочків на п'яточки. Розминаємо ступок. Розводимо колінця в сторону. П'яточками опираємося. Одна в одну, коліна в сторону і беремо руки, кладемо на шию, потягнулися, потягнулися ліктями вгору, розкрили грудний відтяг. Добре, опускаємо руки, виходимо, витягуємося руками вперед, таз штовхаємо назад, опускаємо голову, розтягуємо спинку і при цьому ножки у нас теж тягнуться. Повертаємося ручками в центр, сідаємо, ліву ніжку кладемо на праву ніжку і починаємо пальчиками йти по центру, масажувати собі стопу. У нас стопи попрацювали, ми їх чуть-чуть розмасажуємо, зробимо їм приємно. А тепер пальчиком, під кожним пальчиком ноги є подушечки у нас. І ми по цих подушечках від великого пальця до мізинчика проходимося такими натискаючими руками, масажуючими. І ми маленькі кола малюємо пальчиками. І ще раз пройдіться по всій стопі. І тепер взяли, натягнули пальчики ніг на себе. Другу ручку в кулачок і цим кулачком проїхали. Можливо, буде розкладно, можливо, навіть буде чуть-чуть боляче, ми розслаблюємо м'язи стопи, щоб вони у нас не боліли. Добре. Помняли ручку. Праву ногу поставили на ліву. Пройшлися пальчиком, пам'ятаємо, ми йдемо спочатку по центру стопи. Такий самий масаж ви можете, до речі, його виконувати кожен день. Або зранку, або ввечері, коли ніжки вже втомилися, ви знаходились, напрацювалися, мамам можете сказати, татам, усім дітям дуже корисний масаж. Можете виконувати один в одному. Це буде ще раз більше. Тепер голові руки навколо подушечок пальчиків. Три рази поводимося. І натягнули всю стопу пальчики на себе, кулачок, кулачком, як такою красочкою, так, пройшлися по нашій стопі, промасажували. Добре, склали стопи разом, вирівняли плечики, попружинили метеликом, спинка рівна. Пружинимо, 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 витягнулися вперед, витягнулися, потягнулися. І тепер збираємо ніжки разом, лягаємо на спину. Ручки хрестом, підтягнули колінця до живота, опустили ноги вправо, голову повернули вліво, скрутилися.
Вдих, вернули з центра. Видих, опустили ніжки. В ліву голову повернули праву. Вдих, вернули з центра. Опустили стопи на підлогу. Захопили руками стопи. Штовхнули таз вгору, зробили на підніс. Звели плечі лопатки. Сильні п'ятки. Сильні сідниці. Виштовхнулись. Опустили стопу на підлогу. Витягнули шию, підтягнули під коріння. До грудей витягнулися. Підняли ніжки, вирівняли ніжки. І опустили рівні ніжки на підлогу. Опустили голову, розслабилися, опустили руки на підлогу, стопи розвернули в сторону і розслабилися. Відпустили напругу тіла. Зараз дихаємо животом, уявляємо, як на 10 хвиля підкидаємо збору. А з видихом хвиля опускає нас вниз. Живіт теж рухається так з вашим диханням. Вдих піднімається вгору, видих опускається. Вдих піднімається, видих відпускає. Опускається вниз. Вам добре, вам комфортно, ви розслабилися після нашого заняття. І тепер робимо глибокий вдих, перевели ручки за голову, потягнулися руками в одну сторону ніжками, в іншу, подьорзали по підвозі, повитягували правий бік, лівий бік, зігнули коміння, розвернулися на бік і плавно сіли. Сідаємо в зручне положення, зробили вдих, скрутилися вправо, видих. Вдих, скрутились в ліво, видих, вдих, склали долоньки біля грудей, подякували своєму тілу за пророблену роботу, вимолодці, похлопайте собі. Я вам бажаю, хай цей рік буде для вас гарним, радісним, насиченим, бадьорим, щасливим, мирним, і хай всі-всі ваші мрії, які ви загадали на новий рік, збудуться. Дуже дякую вам, пані Олександра, але ми ще вас не відпускаємо. В нас є декілька ручок піднятих, тому прошу, Міша. Я замітила мій костюм. Тебе класний костюм супермена. Оленя супермена. Оленя супермена. Ніколасе, привіт, моє сонечко, давно тебе не бачила. Вмикай, будь ласка, мікрофончик. Ніколасе, ми тебе, на жаль, не чуємо. Не чуємо, вимкнути мікрофон. О, все, вимкнув. Мікрофончик включений, але ми не чуємо його. Зайчику, попроси маму, нехай вона тобі допоможе, добре? Але ми тебе не чуємо. Можливо, звук треба на комп'ютері включити. Так, так, так. Так, Аліса, привіт. Привіт. Я хотіла показати отаку от вправу. Яку? Показуй. Ого! Класно! Це в тебе супер розтяжка. Молодець, дуже гарно. Молодець. Даринка, прошу. Я хотіла сказати, що мені дуже сподобався урок. Дякую, я рада, що вам подобається. Дякуємо. Альонушка, привіт! Доброго ранку тобі! Доброго ранку, дякую за заняття. Мені дуже сподобалось. І скелетик також дякую. Клас, дякую. І Мішуля, прошу. Привіт, давно не бачилися з Олександрою Кардачі. Хочу подякувати за чудове заняття. Да. Дякую тобі. Ми за вами також сумуємо. Так, Оксана Кор, але там двоє неймовірних діточок. Привіт, зайчики, як вас звати? Привіт. Скажи, привіт. Привіт. Скажи, я Вова. Я Вова. Я Ніна. А це Ніна. Приємно. І там ще поруч мама. Це дуже круто. Ви молодці, неймовірно робили руханку. Класна зарядка. Класна зарядка.
Класна зарядка. Все, на цьому будемо тоді і завершувати. Так, а я не можу завершувати. Соня, що ти хотіла сказати? Швиденько. Я хотіла показати, що в мене є книжка вечірнього і ранкового йога. Клас, і ти займаєшся по ній? Неймовірно. Супер, неймовірно. І Аріша, прошу. Арішка, ми тебе чуємо. Я хотіла сказати дякую за урок. Дуже класний урок був. Супер, на цьому тоді і будемо завершувати. Дуже вам дякую, діти, ви, як завжди, в нас неймовірні, і вас так багато вже з нами, це дуже круто. Дякую вам, пані Олександра, за такий активний початок нашого року. Тож, до нових зустрічей, в нас на сьогодні ще багато цікавого. Всім па-па, цілую, обіймаю. До зустрічі.